Сьогодні після обіду були відновлені всі платежі юридичних осіб без жодних обмежень. За вчорашній день і половину сьогоднішнього дня накопичилося більше ніж близько 500 тисяч платіжних документів юридичних осіб. Тому наразі виставлена пріоритетність. В першу чергу будуть оплачуватися податки, потім зарплати і після цього вже всі платежі юридичних осіб звичайні. Заради того, аби задовольнити всі вимоги всіх клієнтів, ми сьогодні подовжимо роботу системи електронних платежів Національного банку, тож всі клієнти юридичні особи можуть бути впевнені, що вони отримують всі розрахунки, які були дещо затримані.